В експозиції 35 робіт із 14 країн світу об'єднані однією проблемою. Хоча різниця між трагедіями чверть століття, колекція екологічних плакатів виконана в одному форматі і в одній гамі. Вона передає біль вже не одного покоління тих, хто знає, напевно, атом не завжди буває мирним. В експозицію увійшли роботи міжнародного мистецького об'єднання «Четвертий блок» – асоціації дизайнерів, графіків та арт-менеджерів з усього світу, зацікавлених у розв'язанні екологічних проблем. Взяли участь в цій плакатній акції дизайнери із 14 різних країн світу, долучитися до цього, аби звернути увагу людей усього світу. Тому що ця акція зараз відбувається не тільки в Хмельницькому, вона відбувається у Львові, в Дніпропетровську, в Харкові, в Одесі, в деяких містах Європи, одночасно в рамках Європейського тижня пам'яті про те, про ці техногенні катастрофи. Серед тих, хто відчув біль втрат, спричинених атомом, і подоляни. Аварія 26 квітня сколихнула дійсно усіх. Про цю аварію тодішній Радянський Союз старався замовчати, щоб ніхто не знав. Думали, що це тимчасова якась неполадка. Тому в газеті «Правда» лише 5 травня з'явилася невеличка замітка про те, що в Чорнобилі, в поселку Атомщиків, состоялась небольшая аварія, але ситуація під контролем. І все, і більш ніхто нічого не знав. Про аварію я дізнався 28 квітня. Я лікар за освітою. Я тоді працював заступником головного державного санітарного лікаря Хмельницької області. І лише ми єдині в області мали в себе підрозділ радіологічної лабораторії, яка могла проводити радіологічний дозиметричний контроль. Ми тоді організували контроль по всій області, перш за все за радіаційним фондом і за продуктами харчування. Відмовитися від атомної енергії найближчим часом людству не вдасться. Про це говорять і фізики, про це знають і екологи. Головне – зробити цей атом справді мирним.